Підрозділи протиповітряної оборони відпрацьовують майстерність. В районі проведення ООС військові влаштували навчання. Екіпажі армійської авіації умовно ліквідували десант противника у повітрі та на землі. Водночас підрозділи радіотехнічних військ мали своєчасно виявити загрозу такого нападу. А підрозділи ППО із зенітними ракетами та зенітно-артилерійськими комплексами на озброєнні тренувалися вишукувати, наводити приціл та знищувати повітряні цілі. Було проведено навчання по протидії нападу на аеродром. Відпрацьовувалися елементи по знищенню повітряного десанту в повітрі, а також під час його висадки. За результатом проведення навчань повітряні цілі були своєчасно виявлені, а також знищені. Відпрацьовані дії по знищенню повітряного десанту під час його висадки. Ціль навчання було досягнуто.